Українська література. Франко Тарас Шевченко – це видатні фігури. Також Леся Українка, Костенко Ліна. Вчимо літературу України. Дорогі одинадцятикласники, вітаю вас на уроці української літератури. Мене звати Анастасія Євдокимова, і я керую промоцією читання в Українському інституті книги. Тож сьогодні ми продовжимо розмову про те, як читати шістдесятників. Тема нашого уроку – життєпис Григора Тютюника, тема любовного трикутника в новелі «Три зозулі з поклоном». Народився Григір Тютюнник 1931 року в селі Шилівка на Полтавщині. Григір майже не пам'ятав батька, адже його заарештували. Його батько, Михайло Тютюнник, був ворогом народу. Євген Гуцуло, письменник, так само шістдесятник, писав про те, що Григору забракло батька не тільки в ранньому дитинстві, а й забракло в спогадах. І він з дивовижною наполегливістю знову і знову повертався до цієї дещиці спогадів, які його зогрівали впродовж життєвих поневірянь. Кілька разів він говорив про те, що одну зі своїх книжок йому б хотілося назвати лаконічно і просто – «Тато». Мама Григора Тютюнника швидко вийшла заміж, а тим часом самого Григора відправили до дядька Филимона Васильовича на Луганщину. Там, на Луганщині, він пішов в школу, в україномовний клас, але в ньому було лише 7 дітей, тож клас розформували, і Григір опинився в російськомовному середовищі. На багато років він опинився в цьому російськомовному середовищі. Потім почалась Друга світова війна. Під час війни дядька мобілізували на фронт, тітка залишилась з дитиною, і Григору натякнули про те, що, напевне, варто повертатись назад до мами. І він здійснив свою велику одіссею. Протягом 2 тижнів він йшов до Полтавщини, до мами, додому, до рідного села через Слов'янськ, Краматорськ, Диканьку. Це був довгий шлях. Пізніше про цей шлях він згадуватиме. І напише про це, зокрема, оповідання. Оповідання «Климко», яке екранізують. І екранізує не хто інший, як друг. Микола Вінграновський. Теж поет-шістдесятник, про творчість якого ми говорили раніше, як про творчість поета та кінематографіста. Тож, після 5 класу Григір Тютюнник йде у фабрично-заводське училище. Там давали принаймні хліб. Він економив і приносив скоринки хліба матері для того, аби прогодувати їх обох. Після училища він зобов'язаний був відпрацювати на заводі, і його відправили у Харків. Це була непроста праця. Іноді потрібно було працювати понаднормово, тому що механізм не запускався, або варто було допомогти товаришам, чи перевиконати план. Так він не добув до кінця в Харкові, адже в нього запідозрили туберкульоз, і він повернувся до матері в село. Пізніше його знайшли в селі. Його знайшли і ув'язнили. Його звинуватили в тому, що він не допрацював, не випрацював свої 3 роки на заводі. Там, під вартою, Григір починає читати. Він читає багато і різне. Він прочитав стільки, скільки не прочитав доти за все своє життя. Бібліотекарка потім навіть сумувала про те, що такого хорошого читача в неї забирають і відпускають назад. Після ув'язнення його чекала військова служба, 4 роки в морфлоті та філологія Харківського університету. Він розумів, що література – це те, з чим він хоче пов'язати своє життя. Та оскільки він зростав у російськомовному середовищі, ми пам'ятаємо, як він пішов в перший україномовний клас і змушений був перейти в російськомовний, тож він обирає російську філологію Харківського університету. 1961 року в Москві в відомому великому журналі виходить перша новела Григора Тютюнника «Сумірки». Він написав багато російською мовою. Він публікувався російською мовою. Але чи були це вершинні тексти? Мабуть, що ні, бо чогось їм не вистачало. На фотографії Григір Тютюнник з братом Григорієм. Так, було 2 тютюнників – Григір та Григорій. Вони мали одного батька та різних матерів. Між ним була різниця 10 років. Це легенда про те, як дідусь записав одного внука Григорієм, а потім про це забув і записав іншого внука теж Григорієм, нікому про це не розповівши. Тож сталося так, що Григір і Григорій – 2 тютюнники, які опинились в одній українській літературі,
обидва прозаїки, лише один старший, а інший молодший. Один Григорій, а інший підписувався як Григір. По сей день образ батька в моїй уяві нероздільний з образом Григорія. Я з'єднав їх докупи. Григоріїву зовнішність та манери й те, що чув про батькову вдачу, або вигадав сам. І вийшов тато, якого я не пам'ятаю і навіть не знаю, який він був в себе. Бо єдине його фото, він не любив фотографуватися, загубилося. Так, Григір не пам'ятав батька зовсім. І лише старший брат Григорій, з яким вони активно листувались, коли Григір служив в морфлоті, коли він навчався в Харкові, лише брат його підтримував, брат замінив йому батька. Брат, романіст, допоміг Григору зрозуміти, що якщо ти хочеш змальовувати життя українців, якщо ти хочеш змальовувати життя на тих землях, де ти перебуваєш, тобі необхідна мова – українська мова. Адже мова – це душа народу. На жаль, Григорій дуже швидко помер, і Григір розумів, що йому необхідно якось підтримати брата, тож він почав працювати над сценарієм до його роману «Вир». Він працював в майстерні київської кіностудії Довженка і створював цей літературний текст. Він його переписував зразу в раз. Це було 4 великі редакції цього тексту. Але, зрештою, цей сценарій не взяли до уваги. І вже пізніше, після смерті Григора, 1983 року, на кіностудії імені Довженка таки вийшов цей фільм «Вир» з іншим сценаристом, з іншою командою, з іншою групою. Але важливіше те, що про брата все-таки пам'ятають. І за його текстом зняли фільм. Після університету Григір приїжджає в Київ. Він починає працювати в видавництвах «Молодь», «Веселка». У видавництві «Молодь» виходить його перша книжка «Зав'язь» 1966 року. Редактором цієї книжки був Іван Дзюба. 1969 року виходить книжка «Деревій», 1972 року «Батьківські пороги», 1975 року «Крайнебо». Григір Тютюнник працює із малою формою, з новелами та оповіданнями. В своїх оповіданнях, в своїх коротких формах, в новелах він встигає почасти сказати більше, більше розкрити своїх героїв, ніж це вдається авторам великої прози. Так, герої його твори – це, зокрема, «Діти війни». Ми згадували вже про Климка, якого екранізував Микола Мінграновський. Також варто згадати про Василька перед грозою, про Олеся з «Дивака», про Павленті з «Вогник далеко в степу», творів, які, вірогідно, знайомі нам з попередніх класів. Що це за діти? Хто вони? Це все діти, які бунтують. Це діти, яких тягне до добра та милосердя, які не згодні з обставинами, в яких вони опинились, і вони їх намагаються подолати. Це діти війни. Те покоління, до якого належить і сам Григір Тютюнник, і всі шістдесятники. Ми говорили на попередніх уроках про те, що у кожного з них була якась своя історія, пов'язана з війною. Це або вірш Ліни Костенко, мій перший вірш, написаний в окопі, або інші тексти. Так, в записній книжці номер 10 Григір Тютюнник писав: «Найтяжче для художника – писати, а ще тяжче – не писати. І в оцих лищатах він і живе все життя». Тобто він затиснутий митець між тим, аби писати і не писати. Цією неможливістю змовчати про ту дійсність, яку поет бачить навколо. Дуже подібну цитату ми з вами читали про Василя Стуса, який казав, що якби він міг не писати, він би з радістю займався чимось біля землі, він би порався з городом. Але, на жаль, його доля була такою, що він змушений був творити. Так само і Григір Тютюнник. Він бачив це життя, воно його вражало в саме серце, і він не міг про це змовчати. Він не міг не писати. Не писати про своїх героїв, героїв творів, про дітей. Адже він списав щоразу, насправді, сам про себе. І дуже багато рис автобіографізму ми можемо знайти у тих творах. Григір Тютюнник у записній книжці номер 13 писав, що питають часто, над якою темою працюю. Я ніколи б не працював над темою, завжди працюю над почуттями, що живуть навколо мене і в мені. Григір Тютюнник дійсно, він не шукав тем, адже теми були на поверхні. Він бачив саме життя, коли жив на Луганщині або на Полтавщині, коли служив,
коли працював на заводі, коли вчився в Харківському університеті. Щоразу він бачив саме життя. Тож тем він мав вдосталь. Було просто питання про те, як же їх реалізувати, як їх ословити. І він цим займався. Варто згадати про термін соцреалізм. Чому? Адже після 30-х років нам йдеться про соцреалістичне мистецтво. Той напрям, який був прийнятий для радянського мистецтва. Якщо слово «реалізм» вказує на зв'язок з класичною літературою 19 століття, то для радянських літературознавців було важливо підкреслити оцю спадкоємність, що ми слідуємо далі традиції і відображаємо реальне, правдиве, справжнє життя. То означення «соціалістичний» належить до сфери політичних досліджень, тобто соціалістичне відображення життя, тобто відображення життя робітників, колгоспів, селян, людини Радянського Союзу, яка вірить в її цінності та їх сповідує. Які приклади соцреалістичного мистецтва ми можемо пригадати? Передовсім, нам спадає на думку візуальне мистецтво, нам спадають на думку ті мозаїки, які залишились досі, радянські мозаїки, які ми бережемо зараз, сьогодні, як пам'ятки культури, але вони відображають те мистецтво, яке було актуальним тоді, так, як мислили тоді соцреалістичне мистецтво. Зокрема, декоративні мозаїчні пано на фасадах будинків на проспекті Перемоги, їх 6 поспіль стоїть, або монумент батьківщини матері могутній, сильний, мати, яка стоїть з мечем і щитом. Батьківщина, яка вас охороняє і може захистити. У цьому монументі зібрана вся велич Радянського Союзу. Ще один приклад. На станції метро Дніпро. «Праця і мир» – дві скульптури, які відображають прагнення у світле майбутнє. З працею і в мирному середовищі. Власне, не соцреалістичне мистецтво творив Григір Тютюнник, як і всі ті автори, про яких ми говоримо. Вони намагались знайти щось своє. Саме тому, мабуть, Григір Тютюнник писав про дітей. Він тікав в тему дітей. Він тікав в тему свого минулого. Так, як Павло Загребельний, наприклад, тікав до історичних тем. Хоча з історичними темами було трішки складніше, можна було оступитись і навіть, пишучи про Богдана Хмельницького, згадати щось не те. Про Мазепу краще було б взагалі не згадувати, бо це було б досить небезпечно. Отже, 1980 року Григір Тютюнник отримує премію імені Лесі Українки. Премія заснована до сторіччя авторки 1971 року. Премія, яку давали за дитячу літературу, за твори для дітей та юнацтва. Григір Тютюнник жодного дня не вважав себе дитячим письменником. Так, його герої – діти. Але він змальовує дещо більше. Він змальовує саме життя, він змальовує психологічні портрети, він змальовує проблеми, буденність. Але в жодному випадку це не були твори виховання, твори для дітей. Це були твори з дітьми, персонажами. Отже, він отримує цю премію, він, його колеги якось це святкують. Григір Тютюнник писав, що «Я сприймаю те, що мене оточує, і те, що діється навколо мене, спочатку почуттям, серцем, а вже потім усвідомлюю розумом, тобто страждаю двічі з одного приводу. Боже, як важко». Спершу Григір Тютюнник сприймає серцем, потім сприймає розумом і намагається поєднати якось в собі ці два різних почуття. Адже він бачить, що немає правди в тій країні, де він живе. Немає правди в тих тезах, які пропонує влада. Немає правди в тому, що відбувається з його колегами, письменниками, які опиняються за ґратами. Немає правди для тих людей, які живуть поряд з ними. Адже він пам'ятає села, де досі немає у людей паспортів. Він пам'ятає складні умови життя, коли доводилось боротись за шматочок хліба. Він пам'ятає про те, що люди навколо нього в цій країні не мають своєї думки, не мають можливості вибору, не мають права вибору і, вірогідно, не матимуть. І це все дуже боліло Григору Тютюннику.
щиро боліло. Він про це пише, він сприймав це і серцем, і розумом, і жив в цій дійсності, в дійсності, де його сприймали як дитячого письменника. Олесь Гончар назвав Григора Тютюнника живописцем правди, адже він дійсно писав про ту правду, яку він бачив, яку він відчував. Так, 6 березня 1980 року, щойно відсвяткувавши отримання медалі, отримання нагороди імені Лесі Українки, Григір Тютюнник покінчив життя самогубством. В передсмертній записці письменника він написав: «Домучуйте когось іншого, а моє, що в мене є, спаліть». Творчість Григора Тютюнника вміщається в один грубий том. Це його щоденники, це його оповідання, це його записки. Але для всіх нас цієї творчості достатньо для того, аби зрозуміти геніальність цього автора. Посмертно, як і багато інших авторів, 1989 року Григір Тютюнник отримав премію, державну премію імені Тараса Шевченка, найпрестижнішу літературну премію того часу, державну літературну премію, яка визнавала цього автора, вводила його в канон і ставила його поряд з іншими великими письменниками. Ми з вами вивчаємо єдиний твір Григора Тютюнника в 11 класі «Три зозулі з поклоном». Це невеличка новела, яку ми читатимемо на наступному уроці, але зараз я хотіла би проанонсувати це. Адже новела – це невеликий прозовий твір про якусь незвичайну подію з несподіваним фіналом. Пригадайте, коли ми вивчали новели? Звісно, в 10 класі. Ми говорили про новели Михайла Коцюбинського, про новели Василя Стефаника. Який був принцип у Василя Стефаника? Коротко, сильно, страшно. Ось що таке новела. Коротко, сильно, страшно. І ми отримуємо цей довершений текст. Новела, вона споріднена з оповіданням. Але на відміну від оповідання, новела менша за обсягом. Це короткий текст. І вона вирізняється особливим динамізмом і психологізмом. В цій короткій формі характери розкриваються надзвичайно швидко. Ми бачимо ці неочікувані повороти, ці зміни, які відбуваються з героями всередині героїв. Ми бачимо переломні моменти. В творах цього жанру найчастіше зображається подія, яка стала поворотною в долі героя. Напружений стиль оповіді неодмінно веде до раптового, неочікуваного фіналу, який часто не відповідає очікуванням читачів. Тобто читачі до кінця не знають, що ж там станеться в кінці, якою буде ця розв'язка. Тож, ще раз зафіксуємо: новела – невеликий прозовий твір про якусь незвичайну подію з несподіваним фіналом. Ще один літературознавчий термін, який нам варто пригадати – художня деталь. Художня деталь – це один із засобів творення образу, який допомагає уявити характер персонажа, предмет або якесь окреме явище в його своєрідності і неповторності, а також поглибити змалювання психології персонажа. Уявити і поглибити – це два завдання художньої деталі. Є декілька видів деталі. Словесна, портретна, побутова, пейзажна і деталь як форма художнього узагальнення. Пригадаємо, що словесна деталь, коли вмовлені героїв, ми помічаємо щось особливе. Герой вирізняється цією фразою, цим словосполученням або цими формулюваннями так. В «Наталці Полтавці» Котляревського Тетерваковський говорить постійно те і того, як його. Правда? Або портретна деталь, коли ми помічаємо якісь особливості зовнішності. Як от в новелі Стефаника «Камінний хрест» дід згорблений, Іван Дідух згорблений постійно. І цей горб також підкреслює його вік. Ми далі згадуємо по тексту. Побутова деталь, якісь дрібниці в нашому побуті, які зіграють важливу роль, як молотило у «Кайдашевій сім'ї». Пейзажна, коли ми помічаємо щось ззовні, як от сонце у Коцюбинського, наприклад. Деталь як форма художнього узагальнення, коли весь наш світ проростає через деталь. Про таку деталь, про сосну, ми говоритимемо в розрізі тексту «Три зозулі з поклоном». Я хотіла би запросити вас прослухати композицію «Летіла зозуля через мою хату» у виконанні гурту «Древо». Стала ковати лісі.
Давайте проаналізуємо цей текст. Летіла зозуля через мою хату, сіла на калині та й стала кувати. Зозуля прилетіла до моєї хати і почала кувати. Про що ж кувала зозуля? Чого ти, зозуле, куєш? Хіба з зозуле добро мене чуєш? Що сталося? Про що твій спів? Якби не чувала, то би не кувала, про тебе дівчину всю правду сказала. Зозуля знає про дівчину. Щось особливе, вона знає якийсь секрет про цю дівчину. Про який же секрет йдеться? Йдеться про те, що я наробила страшні речі. Я покохала козака. Козака, який має дружину, ще й діточок двоє, чорняві обоє. Я покохала козака, але я розумію, що ця любов не може бути взаємною, адже в нього є дружина, в нього є діти, і мені залишається єдине. Мені залишається лише страждати. А я ж тих діточок та не й понаймаю, з тобою, Марусино, в саду й погуляю. Гуляв козаченько неділю й дві ночі, прийшов козаченько до дівчини в гості. Ой, Боже, мій Боже, який я удався, на чужій сторонці за жінку признався. Не так же за жінку, як за дві дитини, розкололось серце на дві половини. Коли козак розповів про свою дружину і про своїх двох дітей, серце Марусечки, серце дівчини розкололось на дві половини. Цю пісню почув Григір Тютюник. Почув 1976 року, коли відпочивав в Ірпені, в будинку письменників. Там велика база, куди приїжджали письменники різних поколінь. Вони там творили, вони там відпочивали, в них там були літературні вечори. З цією базою пов'язані легенди і про Максима Рильського, і про Павла Тичину, і про покоління вісімдесятників. Ми можемо про неї говорити дуже довго і багато, і, власне, там він почув цю пісню, Григір Тютюник. Він почув цю пісню, і вона його надихнула. На що? На новелу «Три зозулі з поклоном». Адже окрім того, що в цій пісні є любовний трикутник про дівчину, козака і його дружину з дітьми, любовний трикутник бачив Григір Тютюник в своєму житті. Точніше, йому розповідала мати. Мати розповідала про те, що в них в селі жила жінка, яка була закохана у Григорового батька Михайла. Вона була закохана, але Михайло не відповідав їй взаємністю. Вірогідно, саме ця історія лягла в основу цієї новели. Отже, сьогодні ми говорили про те, що у Григора Тютюника батько був ворогом народу. Ворогом народу почував себе і сам Григір Тютюник. Лише брат Григорій, автор роману «Вир», брат на 10 років старший, який підтримував Григора, який надихнув його на те, аби творити українською мовою, на те, аби вивчити цю мову і почати писати нею, лише нею, і більше не повертатись до російської. Старший брат, який нагадував Григору батька, який йому заміщав значною мірою батька. Ми говорили про те, що він спершу писав російською, адже ходив в російськомовну школу, навчався на російській філології, але лише після того, як він знайшов свою мову, як він доторкнувся до словника Грінченка, як він пізнав все це багатство лексики, він зміг творити свої геніальні тексти. Соцреалізм, напрям, про який ми згадували, напрям тогочасний радянського мистецтва 60-х років, зокрема, якому не писав Григір Тютюник, але про який варто згадати як про провідний напрям, головний напрям. 70-ті роки, 1970-ті, закінчуються насправді смертю Григора Тютюника. Вони закінчуються в березні, після того, як Григір Тютюник покінчив життя самогубством. Ми говорили про те, що Григір Тютюник працює з новелами, з малими формами. Для нього є важливою художня деталь, чи то пейзажна, чи то портретна. Ближче ми з цим познайомимось на наступному уроці, коли читатимемо «Три зозулі з поклоном». І, власне, «Три зозулі з поклоном» – автобіографічний текст. Сюжет, який був взятий не з життя самого Григора, але з життя його батька, який був взятий з життя його батька також з народної пісні, яку почув Григір. Тож, домашнє завдання. Прочитайте, будь ласка, новелу «Три зозулі з поклоном». На уроці ми її прочитаємо ще раз разом, тож не забудьте текст. Складіть план твору роздуму, що для мене означає доброта.
Ми поговоримо про доброту Григора Тютюнника в його тексті, а також про доброту як про універсальну категорію. Давайте зараз пригадаємо, що ми пам'ятаємо з попередніх класів про новели і які новели ми вивчали. Зокрема, новела «Інтермеццо» Михайла Коцюбинського. Вона має присвяту. Чому ж вона присвячена? Тіням забутих предків, цвітові яблуні, конанівським полям чи дружині? Якою є правильна відповідь? Звісно, правильна відповідь – конанівським полям. Полям, куди приїхав Коцюбинський. Вдихнув це повітря, побачив це сонце і зрозумів про те, що цього йому не вистачало. Вони його надихнули. Цвіт яблуні має присвяту твір «Я романтика» Миколи Хвильового. Я чекіст, але я людина. В цвіті яблуні в нас постає колізія. Я батько, але я митець. Пригадуєте, правда? Ще один тест. Ознакою драматичного твору в новелі «Інтермеццо» Михайла Коцюбинського є А. Переживання ліричного героя, Б. Розповідь селянина про голодних дітей, В. Розгортання дії в одному місці, Г. Перелік драматичних осіб на початку твору. Що з цього всього є ознакою драматичного в новелі, тобто від роду літератури драми перенесене в рід літератури епос? Що? Звісно, перелік драматичних осіб на початку твору. І Зозуля, і Моя втома, і Вівчарки – всі вони винесені наперед. Перед текстом ми знайомимося з тими дійовими особами, які потім виникатимуть у житті головного персонажа новели «Інтермеццо». Ще один тест. Яка новела Василя Стефаника присвячена темі еміграції? Марія, новина, сини чи камінний хрест? Тема еміграції – це, звісно, новела Василя Стефаника «Камінний хрест». Пригадайте. Я чую дзвінок. Це означає, що наш урок завершився. Дякую вам за нього. До нових зустрічей!